5 грудня відбулося пленарне засідання 44-ї позачергової сесії Балтської міської ради 7-го скликання. У зв'язку з відрядженням міського голови Сергія Мазура в складі офіційної делегації до столиці Естонії міста Талліна з метою обміну досвідом, головуючою на сесії була секретар міськради Тетяна Матлашевська. Перед початком роботи сесії Тетяна Матлашевська привітала усіх військовослужбовців з наступаючим святом – Днем Збройних Сил України та висловила щирі слова підтримки 24 військовополоненим українським морякам, серед яких є і наші земляки Василь Сорока та Юрій Будзило. Напередодні відзначення Дня Збройних Сил України ми не можемо не згадати про наших військовослужбовців, в тому числі земляків, які знаходяться при виконанні своїх обов'язків на Луганщині, на Донеччині, охороняють наш з вами спокій в військових частинах по всій території України, охороняють кордони нашої країни. Звичайно, ми хочемо всім їм напередодні свята побажати міцного здоров'я, сил, витримки, мужності. Але сьогодні, після тої ситуації, яка трапилася в Керченській затоці, коли Російська Федерація підступно напала на 3 наших морських судна і взяла в полон 24 наших моряка, ми не можемо стояти осторонь і залишити цю ситуацію без реакції на неї. У мене до всіх вас прохання. Зараз на підтримку наших хлопців, особливо 2 земляків, Василя Сороки і Юрія Будзила, зробити спільне фото для того, щоб ці хлопці і всі наші хлопці-моряки знали, що ми разом з ними, ми їх підтримуємо, ми їх чекаємо. Тож, аби підтримати наших земляків Василя Сороку і Юрія Будзила, а також усіх незаконно ув'язнених моряків, котрі нині потерпають від нахабного свавілля Російської Федерації, Тетяна Матлашевська запропонувала зробити спільне патріотичне фото з прапором Воєнно-морських сил України, щоб ще раз нагадати: Балщина і вся Україна з вами, шановні військовослужбовці. Тримайтеся. Далі, перед початком слухань, квітами і оплесками привітали старосту Лісничівського старостинського округу Михайла Левченка, який відзначив день народження в міжсесійний період. На позачергове засідання сесії прибуло 29 депутатів із 34 обраних. До порядку денного цього разу увійшло 10 питань. Перше питання – про затвердження плану діяльності Балтської міської ради Одеської області з підготовки проєктів регуляторних актів на 2019 рік. Згідно закону України про засади державної регуляторної політики, щороку регуляторний орган приймає свій план діяльності на наступний рік і затверджує його до 15 грудня. У зв'язку з цим і винесений цей проєкт рішення до вашого розгляду. Пропоную прийняти даний проєкт рішення за основу і в цілому. За 28 рішення прийнято. Наступною слухали Наталію Гогу, головного спеціаліста сектору соціальної політики, щодо внесення змін до рішення Балтської міської ради стосовно програми соціальної підтримки населення Балтської об'єднаної територіальної громади на 2018-2020 роки «Захист і турбота». Шановні депутати, даним проектом рішення пропонується внести зміни до програми соціальної підтримки населення «Захист і турбота», а саме – визначити суми орієнтовних обсягів фінансування на відшкодування вартості пільгового проїзду на міжміських маршрутах загального користування залізничним транспортом. На 2018 рік – 300 тисяч гривень, 2019 рік – 322,2 тисячі гривень, 2020 рік – 354,4 тисячі гривень. Будь ласка, пропонується прийняти даний проєкт рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 29 рішення прийнято. Дякую. У зв'язку з надходженням цільових коштів на капітальний ремонт дорожнього покриття, відшкодування вартості лікарських засобів для окремих категорій громадян, а також через прийом майнового комплексу Балтської загальноосвітньої школи-інтернат номер 2, вносили зміни та доповнення до бюджету об'єднаної територіальної громади Балтської міської ради на 2018 рік. Доповіла Леся Паламарчук, начальник фінансового управління. Питання змін та доповнень стосується державних коштів цільових, які надійшли
прийшли відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України номер 867, де засідала 27 листопада бюджетна комісія, і відповідно було прийнято рішення, яке ми маємо винести на згідно нашого типового рішення про бюджет на засідання відповідної сесії. Стосується це 5 мільйонів гривень відповідно до цільового розпорядження Кабміна на 4 дороги. Це капітальний ремонт дорожнього покриття вулиць Чапаєва, Щорса, Заріцького, капітальний ремонт дорожнього покриття вулиці Суворова, капітальний ремонт дорожнього покриття вулиці Лісова та капітальний ремонт дорожнього покриття вулиці Жовтневої. Також 80 тисяч – це також офіційні трансферти з державного бюджету на відшкодування лікарських засобів окремих категорій громадян, які у нас йдуть через головного розпорядника Балтська міська рада на комунальне некомерційне підприємство «Балтський центр первинно-медико-санітарної допомоги». Також були враховані всі термінові ті клопотання відділу освіти в частині того, що ми з 13 грудня приймаємо на свій баланс майновий комплекс спеціалізованої школи-інтернату, і там має утримуватися 6 штатних одиниць – кочегари і охоронники. Також відповідно враховано те клопотання по Переліцькому старостинському округу та Бурсуківському старостинському округу в частині оплату послуг енергопостачання та оплату поточного ремонту водопровідної мережі в Борсуках. У мене все. В результаті позитивного прийнятого вами рішення хочу сказати, що доходна частина бюджету Балтської об'єднаної територіальної громади на 2018 рік складає 234 мільйона 540 тисяч 311 гривень. Видаткова частина з урахуванням цих 5 мільйонів 80 тисяч буде складати 245 мільйонів 801 тисяча 324 гривні 99 копійок. За 28 рішення прийнято. Дякую вам. У зв'язку з процедурою приєднання до комунального некомерційного підприємства Балтського центру первинної медико-санітарної допомоги, районного центру первинної медико-санітарної допомоги, виникла необхідність затвердити статут підприємства у новій редакції. Висвітлив дане питання начальник відділу охорони здоров'я міської ради Станіслав Чорний. Зараз на даний час продовжуються роботи по формуванню передавального акту. Вноситься один пункт у статут міського центру ПМСД. Підприємство є правонаступником прав та зобов'язань відповідного районного центру перемикс-центрної та майна відповідно до передавального акту. Шановні колеги, прошу прийняти даний проєкт рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 28. Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про безоплатну передачу з балансу Балтської міської ради Одеської області в оперативне управління на баланс навчально-виховного комплексу «Балтська» загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 3 колегіум Балтської міської ради Одеської області основних засобів інших необоротних матеріальних активів. Даний проект рішення винесений на позачергову сесію в зв'язку з тим, що за наказом департаменту освіти всі члени колектива інтернату номер 2 за процедурою попередження 12 числа звільняється. Тобто звільняються всі, і кочегари, і охоронники. Тому виникла необхідність і збереження, і енергозабезпечення, і газозабезпечення даного об'єкту. 13 числа ми за нашим рішенням і за актом приймання передачі передамо даний об'єкт, основні засоби, об'єкти газопостачання мережі, теплопостачання, передаються третій школі. Крім того, передаються і меблі, передаються оргтехніка для того, щоб діти могли працювати в комфортних умовах. Шановні колеги, прошу прийняти даний проєкт рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 28. Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про надання дозволу на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в довгострокову оренду ТОВ «Гарбіс» на території Балтського району Одеської області. Доповідає Крамар Наталя Григорівна, начальник відділу земельних відносин. Було запропоновано внести в проєкт рішення ще один пункт. Проєкт рішення у вас на руках. Я лише зачитаю пункт, який ми внесли. Добавлено. Добавлено.
Пункт 3. З метою соціально-економічного розвитку території доручити юридичному відділу Балтської міської ради розробити угоду про соціальне партнерство з об'єктами господарювання на території Балтської ОТГ та делегувати міському голові їх підписання. За основу і в цілому було підтримано депутатами 6 та 7 питання порядку денного, а саме про надання дозволу на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок довгострокову оренду товариству «Гарбіс» на території Балтського району, а також про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок товариству «Білене Солар» – довгострокову оренду для будівництва та обслуговування енергетичної інфраструктури, розташованих на території Балтського району. Однак наступне аналогічне питання, що стосувалося надання дозволу на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду товариству «Оптикон», викликало жваві дискусії серед депутатів. Зокрема, вони наголошували, аби в проєкті рішення стосовно «Оптикону» також було внесено пункт про розроблення угоди задля подальшого соціального партнерства. Прокоментував дане заступник міського голови Едуард Рабінович та начальник юридичного відділу Тетяна Голишева. Взагалі, такі умови вписувати в рішення, в тіло рішення, це не є законним. На то воно і соціальне партнерство, що не добровільне. Надавати адміністративну послугу за якоїсь умови, що не є обов'язковою, це незаконно, це по-перше. По-друге, ми в попередньому рішенні доручили міському голові підписання таких угод не тільки по конкретно «Гарбісу», а по іншим суб'єктам підприємницької діяльності при їх згоді. В отличие от то в «Гарбіс», то в «Оптикон» – це суб'єкт господарювання, який знаходиться зареєстрований на території громади. Вчора, коли ми розмовляли з керівництвом ТОВ «Гарбіс», так, вони зобов'язались зареєструвати відокремлений підрозділ на території громади та сплачувати ПДФО. Але вітряна генерація, вона не займає великі площі. Там орендної плати буде немного. Тому договор про соціальне партнерство – це дуже важливий момент. Здесь, где большие площади занимают солнечная генерация, сама по себе плата арендная, она достаточно высокая. Поэтому говорить про еще какие-то дополнительные условия, на мой взгляд, не очень корректно. Угода про социальное партнерство укладывается за домовленостью двух сторон. Підприємство або фізичний суб'єкт господарювання, який хоче розвивати бізнес, має право, але не зобов'язаний укладати угоду про соціальне партнерство. Наскільки мені відомо, «Гарбіс» самі запропонували і звернулися про те, що вони не проти внести определену суму додаткових коштів на розвиток нашої території. Тому ми в проєкті рішення по «Гарбісу» прописали, що ми розробляємо проєкт цієї угоди, погоджуємо і міський голова підписує. Щодо «Оптикону», ми не маємо право написати йому, що ми надаємо дозвіл на виготовлення проєкту відводу за умови укладення угоди чи ще при якійсь. Ми не маємо права виставляти якусь умову. Це те ж саме, що ми прийдемо до лікаря, лікар нам скаже, що я вас буду лікувати, але при умові, якщо ви мені там щось зробите. В результаті голосування 8 питання порядку денного було вирішено винести на доопрацювання. Наступне питання порядку денного. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на території Балтського району Одеської області. Пропонується прийняти даний проєкт рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 28. Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації щодо передачі земельних ділянок у власність мешканцям Балтської об'єднаної територіальної громади. Це, по суті, технічне питання. Пропоную прийняти даний проєкт рішення за основу і в цілому. За 29. Рішення прийнято. Дякую. Питання порядку денного 44-ї позачергової сесії Балтської міської ради Одеської області 7-го скликання вичерпано. Сесія оголошується закритою.